Отакі у нас азіатські шершні водяться. А може і не азіатські, хто знає. Всім привіт, дорогі друзі! З вами канал Бджільництво в Україні. Приїхали дивитися на акацію. У нас тут насадили цілих майже 2 гектари. Знаходиться воно в важкодоступному місці, тому прийшлось попотіти, як то кажуть. Кудись є дуже серйозний льот. Я підозрюю, що зараз якраз пік, розгар квітування чорноклену і, вочевидь, заквітувала акація. До нас воно доходить пізніше, тому що ми все ж таки на північ. Так, посіяли тут соняшник. Ось цей лісочок. І видно, що він почав дуже гарно квітувати. Приблизно 7-8 років цій акації. Ось. Не повністю вона ще розпустилася. Ох, яка така краса. Не знаю, чи передає камера, чи ні. Але бджіл тут більш ніж досить. І вони прям конкурують за квіточки. Можливо, таки природа нам дасть трохи підтримуючого взятку з акації. Ух, які китиці. І тут далі ось видно. Одна квітує гарніше, а інша трошки гірше. Можливо, це різні сорти, садило це все лісництво. Щось фара на велику горить. А чого вона горить? Непонятно. Був би радий, якби мікрофон трохи передавав той гул, який тут стоїть. Тут просто пекло в гарному значенні цього слова. Місяць тому ми посіяли гектар фацелії, я робив про це відео. І зараз ще потрібно подивитися на чорноклен. Чорноклен наразі ще не пройшов свій пік цвітіння. Температура стоїть не надто велика. А це значить, що є всі шанси, що він проквітує і 3 тижні. За наявності дуже високої температури цвітіння скорочується до 2 тижнів, а акація взагалі повністю горить. Наразі погода парка, що також сприятливе для виділення нектару. Це тут також соняшник, що не може не радувати. І ось, власне, чорноклен. Деякі квіточки вже відквітували, але пік цвітіння ще не пройдений. Але що прикольно, це те, що тут взагалі немає бджіл. Одна. І тут трохи є, але це в порівняння ніяким не йде, що робиться на акації. Ще й бджоли не наші, чорні якісь. Ну це мізер. Мізер, просто мізер. Ось теж гілочка з рясним квітуванням. Пару бджіл також є. От що значить високий рівень вологи в ґрунті з самого кінця зими. Це, як показала практика, дуже набагато що впливає. І не жарка погода. Сьогодні перший день літа. Температура комфортна 23-24. Такою вона і залишиться по прогнозу. Похмуре небо, дощова погода. І що ми чуємо? Цей чудовий звук щурок. А, скільки їх. Красота. Потрібно ставити орнітологічні сітки, щоб вони в них запутувались, а потім випутувати їх і, вочевидь, прийдеться кудись вивозити кілометрів за 10, щоб наші зоозахисники не подумали, що ми їх знищуємо. Ладно, поставлю поки що колонку з записом крику жаху щурки. Зараз будемо спостерігати.
переполошились. Так що порозлітались трохи. Набагато менше стали цвірінькати. Головна умова це те, що ці птахи дуже швидко призвичаюються до будь-яких криків. Ми вже пробували там крик сокола, вони взагалі на нього не реагують. А оце спрацьовує рівно до того моменту, коли вони покинуть пасіку. Тобто колонку потрібно вимикати, як тільки вона подіяла повністю, щоб не звикали щурки до цього крику. Потім, як налетять, знову вмикати, звісно. Я розумію, що спосіб трохи слабенький. Але в такі хмарні дні він зрештою допомагає, щоб хоча б по пасіці не стрибали по вуликам, не роздовбували їх і таке інше. Хоча б так він допомагає, тому що бджола зараз взагалі не вилітає. Коротше, на пасіку не сідають. Пишіть в коментарях, звісно, що це дуже слабкий спосіб. Радикальні способи зовсім інші. Я на камеру їх не хочу показувати. Та й не практикував я це ще. Але ідея з орнітологічною сіткою в моїй голові періодично виникає. Вгадайте, хлопці, що це? А це наша фацелія. Забита повністю злаковими, такими як мишій, перій і таке інше. Коротше, трохи шкода її, але вже знайшли рішення, будемо її бризкати. Тут приблизно посіяний гектар. Для підтримуючого взятку, можливо, вистачить. Через пару ділянок сусіди-пасічники посіяли також фацелію. Її можна було б і не бризкати, але якщо збирати насіння, то потім дуже важко відділити насіння фацелії від насіння всякої гадості. Головний пасічник за кермом. Препарат безпечний для бджіл. Назву препарату я потім поставлю в титрах. О, помахай. Не бачить. Хлопці, дякую за перегляд. Йду я додому, бо вже камеру дощ знатно намочив. Все, тоді підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.